Сьогодні ми на новому пляжі Мамзар Біч. Пляж, який знаходиться на кордоні з двома еміратами. Дубаї, от ми сидимо зараз на території Дубаї, а по той бік цієї блакитної лагуни, там же Шарджа знаходиться. Пляж не дуже популярний у російськомовного населення, європейців, більше у місцевих. Як бачите, тут майже ніхто не загорає, тут і бабаї ходять. Безкоштовна парковка, безкоштовний пляж, пісочок біленький. Зараз спробуємо воду. Якась дівчина надягається, зараз подивлюся, чи хтось тут купається і яка вода. Велика протяженість пляжу. Кенький пісок, дуже мало людей, є дерева, є парасольки на пляжі, не дуже багато, але є. Безкоштовний пляж, багато стоять, як на кожному пляжі, платному, безплатному, стоять будки з рятівниками. Тут є навіть тренажери. Водичка чиста, температура води десь 20 градусів, тобто при бажанні можна і покупатися. Там люди купаються, діти купаються, і в воді плаває така досить величенька рибка, 10 метрів, 10-15, її збагнула. Ну, при бажанні можна і скупнутися. Ну що, я вдосталь плавала, водичка, десь так, температура 24 градуси, не більше 26. Дуже комфортно, приємно, навіть не хотілося лазити. Поки Даша там на тренажерах займається, я тут поплавала, нікого нема поруч з плавців. Нікого нема на цьому величезному пляжі поруч. Я і рятівник, будка рятівника тільки поруч. Рай, просто рай.